Скандал для зірки в наші дні – безперечна запорука успіху. І чим він гучніший та резонансніший, тим краще. А в епоху соціальних мереж влаштувати його стало набагато простіше. Цим і користуються селебритіс. Тож найяскравіші сутички зірок за минулий тиждень – далі у нашому сюжеті. Скандали, інтриги, розслідування. Вже давно Інстаграм – це не просто соціальна мережа, а справжній майданчик зіркових сенсацій. Щотижня в мережі спалахують нові теми для обговорень. Адже у погоні за лайками та коментарями усі засоби гарні. Тож пригадаймо найяскравіші скандали минулого тижня. Перше місце у нашому рейтингу посідає суперечка найпопулярніших світських левиць сучасності Кім Кардашян та Періс Гілтон. Пройшли ті часи, коли дівчатка були кращими подружками. Тепер вони запеклі конкурентки. І поступатися своєю популярністю ніхто з красунь не збирається. Тому й не дивно, що Періс не на жарт розлютилася, помітивши, що Кім відверто скопіювала її. У лютому цього року зіркова білявка досить оригінальним способом привітала усіх закоханих, знявшись у відвертій фотосесії. Знімки Гілтон у троянд просто підірвали мережу, тож успіх своєї колеги вирішила повторити і Кім. Щоправда, замість троян дружина Кані Веста обрала ніжне цвітіння сакури. Проте наслідницю мільйонних статків не проведеш. Періс одразу підловила екс-подружку у плагіаті. А таке не пробачають. Публікацію, яка підтвердила схожість кадрів, білявка опублікувала на своїй сторінці. І тільки-но пост набрав кілька тисяч лайків, як ображена Періс видалила його. Ще пак, адже і Гілтон не сама вигадала таку ідею. Ще у далекому 2000 році подібне фото прикрашало афішу стрічки «Краса по-американськи». Тож висновок можна зробити один – не суди і не судимим будеш. Цей скандал не вщухає вже кілька місяців. Нічого дивного, адже стосується він королеви Інстаграма Селени Гомес. Ще у червні її величність посмів образити італійський дизайнер Стефано Габана. Не чули про його коментар, мабуть, тільки одиниці. Та все ж під одним з фото співачки модельєр дозволив собі написати досить сміливий коментар. Яка ж вона потворна, не стримав своїх емоцій відомий італієць. Шанувальники Селени і інші знаменитості тут же встали на захист дівчини. Проте сама співачка зважилася відповісти Стефано тільки минулого тижня. Днями папараці вдалося сфотографувати Селену біля ресторану в Нью-Йорку. Дівчина переховувалася від фотографів, але найбільш наполегливим все ж таки вдалося зробити пару кадрів. На них чітко видно незвичайну прикрасу у волосі дівчини, викладене зі страт слово «агли», що у перекладі означає «потворна». Сумнівів у тому, що послання дійде до адресата, не залишається. Що саме Селена хотіла сказати своєю незвичайною відповіддю на репліку Стефано, не надто ясно. Можливо, співачка просто хотіла показати, що злі коментарі на її адресу ніколи не зможуть вплинути на її самооцінку. Так чи інакше, модельєру явно варто зрозуміти, що цю дівчину так легко не зламати. Скандалити вміють, як виявилося, не лише західні селебритіс. Вітчизняні зірки теж вміють підбурювати свою аудиторію. Підтвердженням цього став конфлікт, що розгорівся між Лесею Нікітюк та Владом Ямою на популярному танцювальному проєкті. Прямо під час прямого ефіру зіркова білявка запропонувала відомому хореографу прикрити рота. Починаєш танцювати? Не бий мене, мамо, мокрими трусами. Закривати треба стопи, коліна закривати, ноги закривати. Рота треба закривати. Після скандального ефіру знаменитості продовжили сварку в мережі, публікуючи у себе в Instagram Stories саркастичні коментарі та відгуки шанувальників, які підтримували кожен свого кумира. Друзі, ми тільки що виступили, і я хочу сказати, що вислови Влада Ями в мою сторону вже третій ефір підряд були некоректні, тому що він чоловік, який багато років танцює, а я на сцені третій грьобаний раз, і це несправедливо до мене так висловлюватись. Миритися на цьому ефірі зірки не стали. Крім цього, підтримати Лесю вирішила Наталя Могилевська, яка записала відеозвернення до свого колишнього партнера. Співачка закликала Влада не ставитися до Лесі надто прискіпливо. Тепер побачимо, чи розтане серце Влада. Дивно було б, якби в даному рейтингу не прозвучало ім'я білявки з найдовшими ногами в українському шоу-бізнесі. Так-так, мова піде про Олю Полякову, як ви вже здогадались. Співачка поділилася знімком, де порівняла себе із своєю старшою донькою. Артистка зазначила, що Маша вже наступає їй на п'яти. Проте замість захоплених відгуків співачка отримала порцію злої критики на адресу своєї спадкоємиці. На захист дівчинки стала навіть Віра Брежнєва, що також виховує двох дівчат. Звісно, і сама Оля мовчати не стала і записала відеозвернення. Вистояла фотку своєї Маші і з ужасом обнаружила, скільки гадких, уродливих душой, мозгами баб і мужиков є в моїй країні. Пішли вон з моєї сторінки, хами!
Ось так, щоб мало не здалося. Як бачимо, життя у мережі вирує ще пак. Адже гучний скандал – це запорука популярності в наші дні. Аліса Пяткова, Lounge News.